Доброго вечора. В ефірі Суспільного мовника «Я Поділля». Випуск новин понеділка, 20 квітня. В студії ведуча Світлана Поробок. Дезінфекцію прилеглих до торговельних центрів території та санітарну обробку вулиць здійснюють працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій в області. Сьогодні другий день дезінфекції в усіх районних та в обласному центрі. Таке рішення ухвалила комісія з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій облдержадміністрації, каже заступник начальника Державної пожежно-рятувальної частини номер 37 Дмитро Заруцький. Як і чим обробляють вулиці – дивіться в сюжеті. Працівники першої державної пожежно-рятувальної частини сьогодні здійснюють санітарну обробку вулиць Хмельницького. В таку пожежну машину поміщається понад 2000 кубічних метрів води, каже старший водій частини Тарас Бачок. 2800. На одну вулицю вистачає якраз одної машини. Сьогодні цей підрозділ має обробити 6 вулиць. Починають із Зарічанської. На кожній із 6 вулиць, де працівники відділення ДСНС сьогодні мають робити санітарну обробку вулиць, є пожежні гідранти для дозаправки машин. Воду змішують із дезінфікуючим розчином із вмістом хлору та поливають вулиці і прилеглі до торгових центрів території. Дезінфікують і прилеглі до великих торговельних центрів території. На звернення місцевої влади пожежно-рятувальними підрозділами було проведено санітарну обробку прилеглих територій торгових центрів загальною площею приблизно 25 тисяч квадратних метрів спеціальним розчином. Спеціальна обробка проводилась за допомогою пожежного автомобіля стволами, які були закріплені на автомобілі, розпиленим методом. Дезінфекцію та санітарну обробку вчора та сьогодні здійснюють і в усіх районних центрах області, розповідає Віталій Гричанюк, прес-офіцер головного управління ДСНС Хмельницької області. Так як впродовж цих двох днів закриті всі магазини, ми цим і користуємося, щоб за цей період не заважати людям і продезінфікувати всі об'єкти. Дана дезінфекція проводиться на виконання рішення комісії техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій області. Загалом зараз до дезінфекції залучено 22 одиниці техніки в кожному районі області. За словами Віталія Гричанюка, такі заходи з незараження територій проводитимуться періодично до закінчення карантину. Якщо це звичайні дні, не так як зараз святкові вихідні, дезінфекція в основному проводиться в вечірній час доби. Для того, щоб було поменше людей і щоб не було ніякого транспорту, щоб не заважав нашим пожежним автомобілям рухатися. Дезінфікують в основному, де зрощено бланідаз-300, який створює плівку на період впродовж 7 днів, захищає територію, яка оброблена ним від вірусів. Світлана Поробок, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. Третій летальний випадок пацієнтки із підтвердженим COVID-19 зафіксували в області. Це 82-річна хмельничанка. Вона перебувала на штучній вентиляції легень і померла сьогодні вночі. Зараження вірусом в неї підтвердили 12 квітня. Про це Суспільному розповіла прес-секретарка Хмельницького міського голови Ольга Саліпа за посилання на міський штаб із ліквідації надзвичайних ситуацій. За її словами, станом на 9.20 сьогодні в Хмельницькій області 49 лабораторно підтверджених випадків інфікування на COVID-19. Один випадок на контролі в Чернівецькій області. Одужало 5, в Хмельницькому 14 випадків, 4 одужали, один пацієнт перебуває в лікарні, 8 лікуються амбулаторно. В Україні за останню добу виявлено 261 новий випадок COVID-19, з них 16 у дітей та 43 у медпрацівників. Госпіталізовано в заклади охорони здоров'я 78 пацієнтів. Загалом в Україні інфікованих 5710 людей. 359 одужали, 151 людина померла. Дослідження проводилися вірусологічною референс-лабораторією Центру громадського здоров'я України, а також обласними лабораторіями. Жодних порушень правопорядку та великих скупчень людей біля храмів Хмельницької області під час Великодніх богослужінь правоохоронці не зафіксували. Про це Суспільному розповіла начальниця сектору комунікації Головного управління з поліції в Хмельницькій області Інна Глега. З її слів, дотримання карантинних заходів під час Великодніх богослужінь біля усіх храмів області забезпечило 730 працівників поліції.
жодних правопорушень на допущено не було. Якщо виникали якісь невеличкі порозуміння на місцях, правоохоронці одразу їх вирішували. Приємно, що всі люди дотримувалися під час богослужінь і санітарних норм, і дистанції між собою, тому жодних конфліктів не було. Практично у всіх храмах були закриті богослужіння лише за участь персоналу. А люди, якщо вони приходили освячувати Пасху, вони знаходилися поруч з приміщеннями храмів, дотримуючись дистанції. У провідну неділю хмельницькі кладовища будуть зачинені для відвідувачів. Про це Суспільному розповідає заступник Хмельницького міського голови Андрій Бондаренко. Я прошу хмельничан з розумінням поставитися до цього, оскільки це таке, що можна перенести. Дасть Бог, карантин завершиться, можна буде безпечно відвідувати будь-які громадські місця, в тому числі і кладовища. Тоді, звичайно, що які з днів ми виберемо і обов'язково пустимо додатковий транспорт на кладовище, щоб хмельничани змогли навідатися на кладовище до своїх рідних, близьких. У провідну неділю не відбуватиметься заупокійні молитви на кладовищах. Про це Суспільному каже голова Духовної ради міста Хмельницького, митрополит Хмельницький і Кам'янець-Подільський Православної церкви України Антоній Махота. За його словами, згідно з прийнятим Священним синодом Православної церкви України на своєму засіданні 9 квітня рішенням, поминальні дні цього року будуть перенесені. Відвідання священнослужителями і мирянами кладовищ у поминальні дні після Великодня та звершення на них заупокійних молитов перенести на Троїцьку батьківську поминальну суботу 6 червня 2020 року. За словами владики Антонія Махоти, рішення щодо перенесення поминальних богослужінь на місцевих кладовищах підтримала і більшість священнослужителів, що входить до Духовної ради міста. Жодна особа нині не перебуває в закладах, визначених для обсервації на Хмельниччині. Про це на брифінгу щодо розповсюдження COVID-19 на території області сказав перший заступник голови облдержадміністрації Роман Примуш. Загалом 239 людей готові прийняти на обсервацію у трьох закладах Хмельниччини. Перелік місць затвердила обласна комісія з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій. Зокрема, самоізолюватися можна в санаторії Райдуга в Волочиську, територіальному центрі «Турбота» в Кам'янці-Подільському та рекреаційному центрі «Берег Надії» у Головчинцях Летичівського району. Останній займає частину приміщень дитячого табору «Чайка». Там побувала і наша знімальна група. Рекреаційний центр «Берег Надії» у Головчинцях розташований посеред лісу та функціонує з 2008 року. Раніше заклад працював як оздоровчий центр Хмельницького управління соціального захисту населення для незахищених та малозабезпечених верств населення, каже директор центру Андрій Гулько. Додає, нині центр тимчасово перепрофілювали на заклад обсервації. Тут готові прийняти на ізоляцію 79 людей. Якщо це не пільгові категорії, не соціально незахищені люди, то вони будуть платити тільки за харчування, це в розмірі 105 в районі 105 гривень в середньому чотириразове харчування, проживання буде безкоштовне. Якщо це люди верств незахищених, тобто особи з особливими потребами, люди пільгових категорій всі, ті будуть харчуватися і проживати безпосередньо за рахунок Хмельницької міської ради. Медичний персонал повністю забезпечений усім необхідним на тиждень безперебійної роботи, каже медсестра рекреаційного центру Ольга Савалюк. Додає, у комунальній аптеці зарезервовано на потреби центру медичних засобів ще на 3 тижні. Ми оснащені і засобами індивідуального захисту, тобто маски, рукавички, є дезінфікуючі засоби для обробки рук, для обробки інвентаря, для обробки підлоги і так далі поверхонь. У нас будуть люди здорові, практично здорові, в яких не повинно бути ніяких ознак захворювання. А якщо вони в разі їхньої появи, то обов'язково повідомляємо лікаря, повідомляємо начальство, директора і повинні цих людей ізолювати. У центрі обладнали ізоляційний бокс з 2 кімнатами з окремим виходом, санвузлом та всім необхідним для тимчасового перебування на карантині, додає директор закладу Андрій Гулько. Якщо в разі медичний персонал виявить будь-які з ознак можливих захворювань, відразу того пацієнта, скажімо так, чи відпочиваючого обсервації, буде поміщено в ізоляційний блок, де він буде проводити максимально короткий термін часу в зв'язку з тим, що відразу буде повідомлятися, скажімо, управління охорони здоров'я міста Хмельницького, і за ним відправляють відразу швидку допомогу, який будуть транспортувати їх потім в інфекційну лікарню міста Хмельницького.
Продуктами харчування центр забезпечений на тиждень перебування при 100% заповненні людьми, каже завідувачка господарством Алла Поліщук. І крупи, макарони, ковбасні вироби, м'ясо, печінка, яйця, молочна продукція забезпечені повністю всім. Молочні продукти беремо на Держнянському маслозаводі, продукцію круп'яну, овочі, фрукти беремо в поставщика в Летичеві. Хліб закупляємо також в Летичівського виробника. Зараз у центрі працює 17 осіб. Якщо усі 79 місць на обсервації будуть заповнені, місто додатково забезпечить центр 3 лікарями і 3 медсестрами для цілодобового чергування, каже Андрій Гулько. Та кількість працівників, які в мене зараз є, вона достатня для забезпечення належних умов проживання, тобто і харчування, і проживання. Просто медичний персонал у нас трошки скорочений штат в зв'язку з тим, що не було такої необхідності цілодобового спостереження лікарів і медичних сестер. Андрій Гулько додає, частину приміщення рекреаційного центру утеплюють ззовні та очікують документи на передачу їм ще 2 корпусів табору «Чайка» – лікувального та скритим басейном. Леся Боровець, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Збором масок для дайвінгу та коштів на їх закупівлю займаються волонтери Хмельниччини. Такі маски можна багаторазово використовувати для захисту медпрацівників при роботі з носіями вірусів. Про це Суспільному розповів представник волонтерського лідерського руху Кирило Глущенков. За його словами, ініціативу підтримали й медики. Як з'явилася ідея і де вже почали застосовувати такі маски, дивіться далі в сюжеті. Ідею використання масок для дайвінгу в боротьбі з коронавірусом українці запозичили з Іспанії. Опрацювали та доповнили її, розповідає представник волонтерського лідерського руху Кирило Глущенков. Додає, вироби протестували у Києві, Одесі та Тернополі. Це набагато краще і простіше тим, що на цю маску можна накласти фільтр, і лікарі можуть її використовувати багаторазово. Тим самим застосовувати різні дезінфікуючі засоби і в першу чергу захистити себе. Також ці маски можна використовувати для пацієнтів з легеневою недостатністю. Для цього потрібні спеціальні перехідники, додає Кирило Глущенков. Вони друкуються на 3D-принтерах. Через цей перехідник підключаються самі апарати. Через трубки і сюди підходить кисень. У лікарів також використовуються такі перехідники, але сюди надягається фільтр. Завдяки спеціальному перехіднику можна підключити одразу кількох людей до апарату штучної вентиляції легень, каже представник волонтерського лідерського руху Дмитро Кушнір. Якщо один апарат розрахований на одну людину, то завдяки такому перехіднику, Y-подібному ми їх називаємо, можна надати допомогу до 8 людей. Причому до 8 людей, це залежить від апарата, звичайно, але от 8 чоловік, це одесити тестували, якби до 8 чоловік можна якби надавати допомогу. Управління охорони здоров'я міста Хмельницького йде нам усьому на зустріч, ми з ними координуємо свої дії, те, що вони можуть, вони допомагають, вони організували нам тестування всіх цих виробів. Зібрано 17 різних масок. Надалі вирішили збирати кошти на закупівлю одного виду масок. Перехідники до них безкоштовно друкуватимуть на 3D-принтерах 5 хмельничан. Потрібно лише закупити матеріал, додає Дмитро Кушнір. Ми дійшли до того, що їх треба уніфікувати. Вони всі різні, те, що ми говорили, що самі лікарі путаються, куди який перехідник. Тому ми вдячні всім, хто приніс маски, але ми зараз будемо перезапускати цей проект на збір коштів для того, щоб запустити однакові маски, закупити всі однакові маски, щоб і лікарям було легше якби з цими перехідниками, і ми швидше могли, скажімо, видати цю партію вже безпосередньо в лікарні. Таких масок потрібно закупити хоча б 300 штук, каже Кирило Глущенков. Їх передадуть до лікарень міста. Ми знайшли місце, де люди також нам йдуть на зустріч, і тому вони по оптовим цінам можуть продавати по 300 гривень, наприклад, у великої кількості. Маски вже протестували у Хмельницькій міській лікарні в реанімаційному відділенні і готові в майбутньому використовувати їх для захисту лікарів, каже лікар-анестезіолог Андрій Макогонський. Декілька масок ми пробували стерилізувати. Пройшли успішно, як і перехідник, так і сама маска до використання може бути застосована. Маємо забезпечення лікарні, хоч і невелике, але респіраторами ступеню захисту FFP3. При закінченні масок респіраторів можемо брати маски, які нам в нас забезпечили волонтери, і використовувати лікування пацієнтів як захист для лікаря. Леся Боровець, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.
Наш випуск завершено. Всі, хто його готував, бажають вам гарного вечора. До побачення.